Людмилою Филипович, релігієзнавцем і докторкою філософських наук. Пані Людмило, вітаю вас. Добрий вечір. Хотів з вами поговорити про Святий Престол. От чому сьогодні Святий Престол вкотре виступає з такими дратівливими заявами щодо ситуації в Україні, щодо війни? Ну, бачите, це не весь Святий Престол, лише тільки Папа Римський. Тобто ми, ну, він асоціюється Святим Престолом, що, він намісник Бога на землі. Він ніби, да, собою і Святий Престол, і всю католицьку церкву, а це 2 мільярди послідовників. Але, бачите, Папа Римський має право на автономію, і при умові, що він, ну, з різних сторон має різних радників, і до нього заїжджають не лише тільки проукраїнські, скажімо, делегації. От буквально, здається, сьогодні у нього був представник Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук, який привіз йому подарунок. Наскільки я знаю, там осколок від бомби, якою була роздроблена церква в Ірпіні. Але заїжджають і інші політичні діячі, релігійні діячі, і всі вони пробують вплинути на Папу Римського. Але Папа Римський говорить те, що він хоче сказати. І ніколи не буде говорити те, що хотіли би від нього почути інші. Він в цьому плані дуже, я кажу, автономний і самостійний. Через то, от якраз ви показуєте кадри цієї зустрічі. І через то, давайте ми не будемо очікувати від нього більше, ніж він може сказати і зробити. А то у нас так виходить, що ми маємо величезні очікування, а потім розчаровуємося, якщо реальність не збігається з нашими очікуваннями. Я вже сьогодні казала про те, що і нагадувала всім, що Папа Римський не українець, і Папа Римський не живе лише тільки інтересами України. Він згадує про те, що українці у нього в серці, але повірте мені, якщо католики України складають 5 мільйонів з 2 мільярдів, то от масштаб нашої проблеми можна вимірити якраз із кількістю послідовників цієї церкви. У нього є ще Латинська Америка, у нього є Азія, у нього є Північна Америка. Але там немає війни. Європейських країн. Але там немає війни. Це ви правду говорите, але знаєте, війна з екранів телевізорів і навіть з екранів комп'ютерів бачиться зовсім інакше. Аж поки президент Німеччини Штайнмайєр не приїхав в Україну і не побачив це на власні очі, тобто не посидів 2 години в бомбосховищі, не здригнувся від тих сирен, які він почув, то, знаєте, він зовсім інакше говорив. А наратив дуже серйозно змінився після оцих от розмов, хоч він не попав ні під обстріли, він не бачив вбитих людей навколо себе. Одним словом, я за те, щоб Папа Римський приїхав в Україну. Ясно, що його ніхто туди на фронт возити не буде, але він хоч би побачив живі очі тих людей, які постраждали в результаті цих подій. Можливо, він проникнеться інакше, глибше тою проблемою. Ну, а знаєте, ще одна ситуація. Ми весь час його ставимо на одну приблизно лінійку із звичайними політичними діячами. І ми в ньому бачимо лише тільки лідера Ватикану, тобто держави Ватикан. Але все-таки перше його покликання, перший його статус – це бути лідером римокатоликів. І він тут виступає як християнин. А будь-який християнин при всіх політичних інтересах і різних розкладах політичних – він за своєю природою є миротворцем. От він і прагне навколо себе створити мир. Він не розуміє, як в сучасному світі взагалі можна жити. Він війну, напевно, сприймає не як реальність, а, напевно, знаєте, як, ну, якусь таку, знаєте, картину, де руйнується оцей от мир, де, да, вбивають людей. Пані Людмила. Але в повній мірі зрозуміти, що таке війна, напевно, він не може, як і мільйони інших європейців і представників інших держав. Лише тільки той, хто це відчув тут, от йому це зрозуміло. Пане Людмило, дивіться, але як будь-який християнин, як
очільник церкви, як один із, ну, як, власне, намісник Бога на землі, він же ж чітко розділяє, де добро і де зло, хто на кого напав. І, зрештою, 5 мільйонів його, фактично, підданих піддаються в Україні тотальному знищенню. Невже Папа Римський не бачить, хто в даній ситуації агресор і кого він хоче замирити? От сьогодні Ватикан сказав, що вони готові надати свою територію, свої можливості для мирних переговорів між Україною і Росією. Папа що, до сьогоднішнього дня не розуміє, що в ситуації, в якій ми знаходимося, говорити із росіянами, із терористами, які вбивають українців, немає про що? Це ж очевидні речі. Напевно, не розуміє, тому що він би... Це ж не перший раз, коли він виступає ініціатором проведення мирних переговорів на своїй території. Вже була така ініціатива, і Путін на це не піде, йому не цікаво розмовляти, тому що у нього в голові абсолютно є конкретна мета – знищити Україну, знищити український народ і державу, як таку українську. Ну от... Папа не може, розумієте, вихований на от тих от закладених ще під час, напевно, холодної війни. Як виходили із цього стану холодної війни. Закладені в їхній відомій Остполітик. Це ціла стратегія була розроблена щодо недратування такого страшного звіра, яким вони бачили Радянський Союз. Тобто ублажати його, якось, знаєте, не дратувати. От вони в тій же самій ситуації зараз знаходяться. Нічого не помінялося в їхній стратегії. Вони і досі переконані, що можна Росію призупинити, що можна раціонально достукатися до цих людей, що можна їх переконати в тому, що не варто знищувати цілий такий 35 чи 40 мільйонний народ. Справа в тому, що у Путіна в голові ж зовсім інший наратив і зовсім інша концепція цього світу. Він і досі переконаний, що українці є частиною росіян. І як це так, що дійсно оця органічна частина взяла і дозволила собі взагалі подумати про те, що можна бути незалежними, а ще б більше боротися за цю незалежність. Через то йому багато що не зрозуміло. Він досі знаходиться в полоні певного такого, знаєте, мрійництва, в полоні того ідеальної картини, яку тривалий час створювали різноманітні російські пропагандисти. Вони ж де тільки можна, в усі щілини, в усі інституції європейські вони проникли завдяки своїм нафтодоларам, вони всюди абсолютно присутні, і вони впливають і досі капають на мозги європейцям, і в тому числі папі Римському. Бо всі приходять, знаєте, з такими наївними дитячими очима, дивляться, б'ють себе в груди, кажуть, так ми ж гуманісти, ви ж почитайте Достоєвського, ви ж зрозумієте, як страждав той Розкольників, нещасний, що він вбив ту старушку. Ми ж всі такі, знаєте, чутливі, такі психологічні тонкі натури. Тільки не зрозуміло, як ці тонкі натури психологічні могли гвалтувати немовлят, як вони могли гвалтувати дітей, як вони вбивали. От зараз якраз дивилася інформацію про те, що в Бучі нарешті відкривається, коли журналісти це все, знаєте, збирають докупи і фактично роблять документальні фільми того, що там творилося. Страшно стає, що начитавшись Достоєвського, можна творити такі от страшнючі речі. Оце найбільше і вражає, пані Людмило, що оці, от, знаєте, гуманістичні наративи проросійські, вони лунають від Папи Римського саме в той момент, коли треба проявити, ну, як мінімум, відданість тому народу, який потерпає від агресії. На ваш погляд, от візит блаженнішого Святослава, який був в Папи Римського вчора, який подарував їм цей осколок, чи цей уламок, він якось, не знаю, поміняє, можливо, позицію? Чи Ватикан і далі буде займати таку от позицію замирення і тих, не стаючи на бік, насправді, людей, які потерпають, яких кривдять, яких вбивають? Це, як на мене, це не гуманістично, точно. Я не очікую змін. Хоч ми бачимо певні еволюційні такі трансформації в свідомості і Ватикану, і Папи,
коли він, знаєте, спочатку взагалі розглядав події, які відбуваються як громадянську війну, тобто абсолютно переспівував російські наративи, зараз він визнав, що дійсно йде війна. І він розуміє, що це війна двох світоглядів, двох, як ми кажемо, модус вівенді, це війна двох цивілізацій. І тут, саме на фронтах України, вирішується майбутнє Європи. Але, знаєте, цього замало. Він все одно буде нас всіх штовхати і буде переконувати, що треба припинити військове протистояння, а треба все-таки йти шляхом домовленості, шляхом угод. На що, я думаю, українці ніколи не пристануть, тому що ми заплатили таку ціну, що ми можемо очікувати від Росії лише тільки одного – скласти зброю і визнати свої помилки. Пані Але Людмила, на це сподіватися теж не приходиться. Пані Людмила, тому, от, знаєте, це буде ситуативно багато залежати в політиці папи, залежить від того, хто до нього буде їздити з більшим почтом. Чи наші українці, возячи йому осколки від розірвавшихся гранат і боєприпасів, чи, скажімо, інші абсолютно із російського лобі. Це прямо не росіяни можуть приїхати, це можуть приїхати і європейці, той же самий Макрон, який, незважаючи на те, що ніби вже достукалися до твоїх мізків, ти вже подивився, бачиш, що робиться, але все одно не вистачає, знаєте, політичної волі і сміливості назвати все своїми іменами. Вони ж досі не відмовилися від російського газу, вони й досі підтримують економічно і фінансово Росію, вони й досі співпрацюють з цією державою. Тобто вся Росія, вся Європа ніби проти, а Макрон особа, як то кажуть, приглашення йому треба, щоб він на це відреагував по-своєму. Тому ще раз хочу сказати, давайте ми будемо не відмовлятися від своєї долі впливу на Папу Римського. Будемо відкривати йому все більше і більше очі на те, що відбувається. Але ж він не змінить догматику християнську. А догматика християнська вся базується на тому, що треба помиритися, що тим більше сусіднім народам, що треба жити в мирі, що треба досягати оцього, знаєте, спокою внутрішнього. Зараз не такий час. Ну, значить, християнство має пропонувати дуже серйозні зміни на рівні догматичному. Дуже додумується до того, що є, наприклад, богослов'я нації, богослов'я війни. Треба по-новому інтерпретувати ті події, в яких ми живемо. Пані Людмила, дякую вам за ваші коментарі. Спасибі, це точно розмова ще не для одного ефіру. Ми до неї обов'язково повернемося. Цікаво розібратися в цих нюансах і що, і як впливає на світогляд власне Святого Престолу. Спасибі вам, Людмила Филипович була з нами, релігієзнавиця, докторка філософських наук.